Також у нас має бути готовий скайп Євгена Корнійчука, надзвичайного і повноважного посла України в Ізраїлі. Доброго вечора, чи чуєте ви нас? Вітаю, місцелево. Чую вас. Скажіть, будь ласка, ми от обговорюємо цю заяву Лаврова. Як вважаєте, чи мав право Лавров взагалі такі слова говорити? Ну, як представник української дипломатії, я щиро вдячний пану Лаврову за такі слова. Я вважаю, що треба якомога більше таких дурощів йому казати. І ми йому вдячні, тому що це допомагає нам посилювати наші стосунки з Ізраїлем. Я думаю, що львів'яни люди винахідливі, вони могли б започаткувати якийсь приз йому, як людині, яка покращила наші стосунки з Ізраїлем. Оскільки частина ізраїльського уряду вагалася до вчорашнього дня, тому що ця заява була зроблена вчора. І сьогодні вже був шквал критики, і сьогодні більш того, російський МЗС не то, щоб вибачився за цю заяву, вони навпаки її ще більше сплюндрували і сказали, що уряд, що звинуваченнями пана Лапіда і пана Беннета, тому що прем'єр-міністр також висловився з цього приводу, Ізраїль тільки підтвердив правильність слів Лаврова. Давайте послухаємо і подивимося, перепрошую, переб'ю вас, цю цитату. Звернули увагу на антиісторичні заяви глав МЗС Ізраїлю Яїра Лапіда, які пояснюють курс нинішнього уряду Ізраїлю на підтримку неонацистського режиму в Києві, Міністерства закордонних справ Росії. Так, скажіть, я будь саме ласка, про це говорю. Чи як ви думаєте, от ми трошки в такому жартівливому тоні спілкуємося, а чи наступною заявою не скаже Лавров, що Гітлер був українцем, тому що щоб якось легітимізувати цю війну в Україні? Саме я думаю, що їм варто починати шукати українське коріння у Гітлера також. Оскільки ми всі з вами фашисти чи нацисти з їх точки зору, то варто, мабуть, на це також звернути увагу. Але якщо говорити серйозно, то насправді я хотів би більше таких заяв російського керівництва. Безглуздих, абсолютно нічим не мотивованих, тому що це дозволяє нам рухати наші стосунки з Ізраїлем в правильному напрямку. Якщо частина уряду Ізраїля коливалася стосовно надання нам засобів захисту і озброєння, то зараз я думаю, що ця проблема буде вирішена дуже швидко. Хочу сказати, що незважаючи на певні коливання, Ізраїль з першого дня підтримував нас гуманітарно. Ви знаєте, що місто Лева також отримало потужні генератори від Ізраїлю в перші дні війни. Працював польовий госпіталь поруч зі Львовом, польовий шпиталь недалеко від Мостиської. 7 тисячам громадян України була надана медична допомога. Це я говорю зараз про гуманітарку. Але ж ми слідкуємо тут дуже уважно, що Ізраїль дотримується всіх заходів, пов'язаних із санкціями щодо Російської Федерації. Це відбувається. Відносно безпекових питань, я щасливий, що після розмови з нашим вашим земляком, моїм близьким другом паном Резніковим і з міністром оборони Ізраїля Гансом минулого тижня, Ізраїль надав шоломи і бронежилети Україні. Це перший крок, і я думаю, що буде продовження найближчим часом. Дуже дякуємо вам за ввімкнення і, звісно, дякуємо Ізраїлю за таку допомогу Україні.